Добрий вечір, мої шанування всім глядачам телеканалу «Відюкон». Сьогоднішні гості нашої студії – перший проректор Сумського національного університету Валерій Жмайлов, проректор з виховної роботи Сумського національного університету Олена Король і відповідальний секретар приймальної комісії відділення Сумського національного Володимир Юскаєв. Добрий вечір вам. А тема нашої розмови – робота новоствореного вищого навчального закладу. Я нагадую глядачам, що наша зустріч, як завжди, проходить у прямому ефірі. 605-104, телефон студії, будь ласка, телефонуйте нам і задавайте свої запитання. Валерій Миколаївич, вчора Сумщину відвідував прем'єр-міністр України Віктор Янукович. Він відвідав також вчора і аграрний університет. З ким прем'єр зустрічався, про що йшла розмова, які питання вирішували? Дійсно, вчора Віктор Федорович Янукович зустрічався, але вже не з аграрним, а з Сумським національним університетом. Зустрічався Віктор Федорович із колективом. Це викладачі, це студенти, це співробітники. Зустріч носила такий ознайомчий характер. Віктор Федорович хотів переконатися, як дійсно йдуть справи щодо створення Сумського національного університету. Всі, хто бажав висловитись щодо створення університету, мали таку можливість. Віктор Федорович переконався, що ця справа потрібна, що вона дійсно заслуговує на те, щоб створити такий університет регіональний в Сумах. Це перший університет. Цей університет, він знаходиться під поглядом зараз всіх, всі вивчають, як це буде, наскільки це доцільно. Але світовий досвід показує, що такі університети повинні бути. І вчорашня зустріч якраз підтвердила, що колектив готовий працювати саме в умовах такого університету. Пані Олена, я знаю, ви теж були на цій зустрічі, ваші враження? Була на цій зустрічі, була більшість студентів, скажімо так, і студенти теж подали заяву Віктору Федоровичу про те, що студенти згодні, що був створений саме такий вуз. Вуз – це можливість все-таки йти за Болонським процесом, саме так. Угу. Дякую. Вівторок голова обласної державної адміністрації Володимир Щербань проводив зустріч, точніше зустрічався з викладачами університету Сумського національного, зі студентами. Скажіть, будь ласка, а чому виникла така ось потреба зустрічі з головою облдержадміністрації і взагалі хто був ініціатором ось такої зустрічі? Будь ласка, хто відповість? Якщо можна, я. Всім відомо, що є указ президента про створення Сумського національного університету, є розпорядження Кабінету міністрів, є сьогодні наказ про створення Сумського національного університету. Але в той же час ми знаємо, що є частина студентів і викладачів, які виступають проти створення цього університету. Тому дійсно настав час, коли треба розібратися, що насправді відбувається. Чи справді всі проти, чи це тільки частина, яка висловлює свою власну думку. Тому Володимир Петрович зібрав представників всіх університетів. Тобто ініціатива була його? Так, так. Були представники всіх університетів. Це проректори, це декани, це студентський актив. Угу. І знову ж таки всі висловили свою думку. Ставилось конкретне і, будемо говорити, радикальне питання. Так, створювати університет чи не створювати університет? Так от всі, хто висловлювався, говорили, що створення університету – це добре. Що в принципі всі за це. І тоді було поставлено питання навіть на голосування. А давайте проголосуємо. Всі присутні, хто представляє сьогодні всі університети. Якщо ви за, то ми виконуємо це рішення. Голосування показало, що одноголосно всі за. Тоді було поставлено ще одне питання. Чи влаштовує сьогодні кандидатура виконуючого обов'язки ректора Церенка Олександра Михайловича? Чи є чиїсь інші пропозиції? Жоден із присутніх на цих зборах не висловився проти і не висловив своє побажання щодо іншої кандидатури. Тоді поставили питання, давайте проголосуємо. І за це було проголосовано. І знову ж таки всі представники університетів підтримали кандидатуру Царенко Олександр Михайлович. До речі, на цій зустрічі були наші кореспонденти, тому я вам пропоную переглянути сюжет. І далі ми з вами продовжимо розмову, якщо ви не заперечуєте. Будь ласка.
6 червня Володимир Щербань зустрівся з викладачами та студентами Сумського національного університету. Голова облдержадміністрації слідкує за процесом створення нового навчального закладу. За словами виконуючого обов'язки ректора Олександра Церенка, університет зареєстрований як юридична особа і має статут. Заробітну плату та відпускні працівники 3 об'єднаних університетів вже отримують з казни національного. Всі викладачі колишнього аграрного, 98% педагогічного та 83% працівників класичного університету, згідно з заявами, переведені на роботу до Сумського національного університету. Люди пишуть заявлення, ті, хто написав, написав, а ті, хто пишуть, сьогодні ще пишуть. Так що прошу перевести мене з Сумського госуніверситету в Сумський національний університет на сохраненням условий ранее заключеного контракта. Студенти переводяться на навчання до новоствореного університету без заяв, згідно з наказом. За інформацією викладачів, жодної письмової заяви про небажання працювати або навчатися у національному університеті не надходило. Володимир Щербень намагається знайти недоліки у об'єднанні сумських університетів. В першу чергу губернатора цікавить рівень стипендій та заробітної плати у зв'язку з новим статусом. Зміни є в заробітній платі? Зміни, значить, деякі ми додаємо зараз, а зміни ж, є по 15%, як мінімум по 15%. Але з 1 вересня, наряду з збільшенням, ми ж плануємо, і мета така, щоб збільшити відповідно до національного на 50%. Соціальну напругу навколо створення університету нового зразка пов'язують з ім'ям Олександра Церенка. Володимир Щербень пропонує викладацькому колективу запросити до Сум авторитетну людину з іншого регіону. Проректори та декани кафедр від пропозиції відмовились і одноголосно підтримали нині діючого ректора та створення нового університету. Сам Олександр Церенко до можливого усунення з посади відноситься спокійно. Говорить, що народний депутат без роботи не залишиться. Студентські акції протесту Володимир Щербань пов'язує з початком передвиборчої президентської кампанії. За його словами, наметовим містечком керують політичні партії. Сьогодні просто дітей використовують, ви розумієте, ставить хтось перед собою з політичних лідерів, ставлять перед собою. І просто використовують цих дітей в ім'я своїх якихось там меркантильних своїх інтересів. Не більш того, ви це розумієте чи ні? Дітей просто вводять в оману, що провокації вони не на користь ні владі, ні ректорату, який створений сьогодні новий, не на користь. То, що кожна така, скажімо, подія, яка буде в цьому майданчику там відбуватися, чи таборі відбуватися, вона буде не на користь, якщо там проти студентів вона буде направлена. Значить, це робить тільки той, хто не хоче, щоб питання вирішилось спокійно, красиво, скажімо так, вирішилось, щоб був створений дійсно університет. Про хід об'єднання університетів Володимир Щербань розповість президенту, прем'єр-міністру та міністру освіти України. Ось таким чином, виходячи із того, що говорилося під час зустрічі, і про те, що ви, Валерій Миколаївич, сказали мені до того, ми почали проглядати сюжет, ніхто не проти нового університету. І все-таки в пресі з'являється інформація, що студенти проти, до речі, всі студенти проти, що проти викладачі. Я хочу вас запитати, кому вірити? Пресі, яка все-таки наполягає, що всі проти, чи все-таки вам, людям, які говорять, наполягають на тому, що за? Поясніть. Добре. Безумовно, все нове, воно сприймається з певною настороженістю, боязню чогось. Сперва були чутки про те, що буде скорочення. Були чутки про те, що понизиться заробітна плата. Були чутки про те, що студентів не прийматимуть на державні місця, треба їх буде підтверджувати. Весь час ведеться роз'яснювальна робота про те, що це все неправда. Але знову з'являються чутки. Якщо це так, то комусь це вигідно. Я сьогодні говорю, всім говорю про це. І
якщо є проблема, і проблему цю треба вирішувати, то в правовій державі, якою являється Україна, треба звернутися в суд. І в судовому порядку доводити правоту своїх вимог. От. Те, що сьогодні відбувається, це звичайний тиск. Тиск на керівництво університету, тиск на владу. І особливо це використовується зараз, коли йде передвиборна кампанія. Тому сьогодні треба робити оцінки, тому що відбувається. Іде звичайне використання ситуації, підбурення студентів з метою їх втягування в політичну боротьбу. І ми повинні всі це розуміти. Олена Вікторівна, ну ви, як проректор з духовної роботи, напевне, знаєте ситуація, яка атмосфера панує серед студентства. Що взагалі говорять студенти? За чи проти? Студенти нашого вузу, бувшого Сумського державного педагогічного університету, висловили більшість, подавляюча більшість, висловила за. Університету бути, університету працювати, і ми хочемо бути в складі того університету. Буваючи в наметовому містечку, скажімо так, ми майже кожного дня там буваємо, спілкуємося зі студентами. Є там ваші студенти? Небагато, але є. Ми прийшли до такого висновку, все ж таки, що студенти, наскільки я добре знаю наших студентів, я працюю не один рік зі студентами, студентським активом, то можу зробити такий висновок, що студенти мають дуже гарний потенціал, такий могутній потенціал, щоб приймати участь у процесі державотворення. І різні партії, різні рухи, це в контексті Валерія Миколаївича розмови, використовують студентів, залучаючи на свій бік і пропонуючи їм свою політику. Я вважаю, що ми люди, які знаходимося при владі, і ми повинні відповідати за сьогодення, за майбутнє, а під майбутнім я розумію, що це студенти, майбутні спеціалісти. І ми повинні пропонувати молоді, студентству свою політику, насамперед політику розуму, політику справедливості, політику духовності, політику побудови своєї держави і побудови ж того ж самого нового нашого. А, до речі, викладачі є ваші там в наметовому містечку? Саме ті 3%, які не написали заяв, знаходяться зараз у наметовому містечку. А взагалі, ну, мені просто цікаво, що за викладачі, що викладають? Викладають в основному фізкультуру, фізичне виховання, так. Фізично, тобто спортсмени, спортсмени в наметовому таборі. Зрозуміло. Валерій Миколаївич, а ви, в принципі, добре знаєте студентську аудиторію саме аграрного університету. Як настрій там? Студенти підтримують створення Сумського національного університету. Сьогодні студенти виступають з ініціативою створення студентського самоврядування вже цього великого регіонального університету. І вже навіть проводиться певна робота щодо виборів активу. Вчора студенти, про це вже говорилось, подали заяву від свого імені, де засуджують дії окремих груп, будемо говорити, представників студентів, які висловлюють думку за всіх. Думка всіх інша. І студенти сьогодні також заявляють, що якщо та меншість, яка сьогодні вимагає, щоб не було університету, то ми більшість можемо вийти також на Майдан і показати, що нас набагато більше, і ми теж маємо право висловити своє слово. Але знову повертаємось, чи законно це буде? А скажіть, будь ласка, були такі студенти, взагалі, я вже говорю не тільки про аграрний, які б, наприклад, письмово відмовились від того, що вони не будуть навчатися у Сумському національному університеті? Є така хоч одна заява? Сьогодні жоден студент не подав заяву про те, що він не хоче навчатися в Сумському національному університеті, а тим студентам, які сьогодні вимагають відміни указу, навіть пропонують сьогодні, давайте ми вас передамо в Київ на місця державного фінансування в будь-який навчальний заклад. Будь ласка, якщо ви хочете вчитися десь в іншому місці, вважаєте, що тут буде гірше, то, будь ласка, ми створимо вам умови, спробуйте там навчатися. Але поки що ні. Поки що всі хочуть вчитися в Сумах. Ну, тут уже справа принципу. Скажіть, будь ласка, а що на сьогодні зроблено по налагодженню роботи новоствореного університету? Який наступний крок? Що ще планується зробити? Ну, перш за все, створено ректорат. Призначені перші проректори. Вони представляють 3 університети.
Це Васильєв Анатолій Васильович, він з Сумського державного університету. Іванів Володимир Степанович, він з педагогічного. Ну, я представляю аграрний університет. Крім того, призначені проректори за іншими напрямками. Відповідно, зараз формуються служби і відділи, проректори формують. Підтверджено створення факультетів і кафедр. Жоден із викладачів не втратив свого робочого місця, воно підтверджене. Є сьогодні накази на всіх тих викладачів, які подали заяви про працевлаштування, тобто вони вже зараховані до Сумського національного університету і вже там працюють. Є сьогодні накази на всіх студентів, що вони переведені до Сумського національного університету. Тобто всі студенти, і навіть ті, які сьогодні в наметовому містечку, це вже студенти Сумського національного університету. Тому ми також не можемо їх залишити поза увагою. Ми повинні з ними працювати, ми повинні їх переконати в тому, що Сумський національний університет – це краще. Це краще, це майбутнє, це ще один крок до європейської освіти. І якщо я не помиляюся, то у нас є телефонний дзвінок. Алло. Алло. Говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Алло. Говоріть, добрий вечір. Алло. Говоріть, ми вас чуємо. Алло. Добрий вечір, говоріть. Алло. Ну, не чує нас наш абонент. Ми з вами продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чи дійсно, що всім викладачам вистачило місця у Сумському національному університеті? Можете відповідати, якщо пані Олена буде що додати, то будь ласка. Ні, я скажу. Перш за все, на початку створення університету було проголошено, що кафедри і факультети залишаються в повному складі. Тобто, ні, ну це проголошено, ви мені скажіть, на сьогодні це дійсно так, що всім вистачило місця, бо говорять же ж різні речі. Якщо залишилися кафедри і факультети, то відповідно, хто яку мав роботу, він на ній і залишився, на тій роботі, при тій роботі, і працює. Ви підтримуєте, навіть пані Олена, що є таке? Навіть надбавки, ті, що були у викладачів, навіть ті 0,5 ставки сумісно, то все залишилося, абсолютно все. Тобто всі залишилися на своїх робочих місцях, так? Так. Я так розумію. Яка система переходу в новий університет? Я маю на увазі викладачів. Яка система? Треба подати заяву. Тобто пишеться одна заява, потім якась про звільнення, потім про прийом, чи це переводом, чи яка система? Пишеться одна заява. Прошу перевести мене на роботу до Сумського національного університету. З зберіганням всіх тих умов праці, які були до цього. Тобто це просто все, переводом? Так. Зберігаються всі ті умови, які були раніше, і термін контракту, і рівень заробітної плати, і рівень надбавок, і все інше. Тобто нічого не втрачає людина, яка перевелася в інший вищий навчальний заклад? Ні. І в нас є телефонний дзвінок. Алло? Алло? Говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Скажіть, пожалуйста, чому назначили на должность проректора депутата, який по закону не имеют права занимать эту должность. Це ви маєте на увазі ректора? Да. Это одно. Второе. В частных беседах преподаватели Политехнического института категорически против создания одного вуза. Это второе. И третье. Ви є викладачем? Нет, я родственник одного из студентов. Родич, а представитесь вы можете? Бойко Иван. Дякую. И третье. Создание института идет же так же, как сейчас загоняют в либеральную партию всех работников бюджетных организаций. Тоже якобы добровольно. Вас особисто загоняли? Да. Особисто вас загоняли? Во многих бюджетных организациях. Ні, вас, пан Іван, вас загоняли в либеральну партию? Да. Так, дякую. Ну, не знаю, хто бюджетний, хто ні. Мене, наприклад, ніхто не заганяв, не знаю, як вас. Давайте відповімо по ректору. Чому Царенко? Тому що так вирішив міністр. Міністр своїм наказом призначив Олександра Михайловича Царенка виконувати обов'язки ректора-організатора. Значить, виконуються ці обов'язки на громадських засадах. Тому це ніяким чином не заважає бути народним депутатом. Угу. Чому Олександра Михайловича Царенка? Ну, я можу сказати таким чином. Давайте подивимося, де є ще такий університет, який створив Царенко. Якщо є десь такий, і є такий ректор, то давайте тоді того ректора спробуємо. Тобто зважували в першу чергу на досвід, на якісь організаторські здібності, так? Тому був такий вибір. А що стосується, що заганяють когось силою в університет на роботу, ну хто може заставити людину написати під силою заяву? Хочеш – пишеш, не хочеш –
не пишеш. Але знову ж таки, виходь із того, нема ж логіки. Людина нічого не втрачає, вона залишається там же працювати, де й працювала. Чому вона не може написати заяву і піти працювати? Ну і третя частина того запитання, пані Олено, розкажіть, вас заганяли до будь-якої партії, як говорять? Абсолютно, я таких фактів не знаю. І в нас є, здається, ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, алло. Алло. Говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий. Скажите, пожалуйста, а известно уважаемым проректорам о таком документе, как довідка щодо вивчення ситуації, яка виникла в зв'язку з створенням СНУ депутата Радіонова, голови комісії, який приїжджав до СУ? Так, дякую за питання, Валерій Миколаївич. Що там за довідка? Дійсно, в Сумах у нас були представники з Верховної Ради, був депутат Радіонов, який вивчав ситуацію, але якихось висновків він нам не оголошував. Особисто я не чув від нього якихось довідок. Тому, напевно, якщо працював, напевно ж якийсь документ повинен бути, можливо, довідка є. Але якого вона змісту, які висновки цього депутата, на жаль, мені невідомі. Зрозуміло. І давайте послухаємо ще один телефонний дзвіночок. Алло, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Я хочу, у мене два питання. Перший. У мене, значить, така ситуація. Я із політеха ушла в декрет. І тепер мені треба відновлюватися. Я училась заочно безплатно. Це тепер буде платне відновлення? І я зможу ли на безплатно далі продовжувати безплатно вчитися? Дякуємо за запитання. Ну, в принципі, ми будемо говорити ще про ці бюджетні місця і про тих студентів, які будуть навчатися чи навчаються на комерційній основі. Ну, давайте відповімо на ось це запитання, якщо людина в декреті. Умови навчання змінитися не можуть. Бо студенти наказом, якщо була студентка державна, вона наказом переведена державний Сумський національний університет. Якщо навіть в декретній відпустці, то після виходу з декретної відпустки знову буде навчатися на місці. Тобто, якщо вона на державній основі державного фінансування. Обов'язково. Тобто, тут нічого не зміниться. А, до речі, можете мені ще так пояснити ситуацію? Ходять чутки, що ті студенти, які навчалися на державній основі, їм треба підтвердити, що це за підтвердження, яким чином воно має відбуватися. Значить, ці чутки не мають жодної підстави. Ці чутки, вони вигідні тим, хто хоче, як можна довше отримати студентів на площі. Ми вже пояснювали тим студентам, які на площі, і тим студентам, які звертаються з таким запитанням, що ніякого підтвердження щодо місця навчання, тобто державного місця навчання, не потрібно. Всі переводяться на ті місця, на яких і навчалися. З державного на державного, з комерційного на комерційне. Але при цьому для комерційних зберігаються умови навчання, які були записані в договорі на момент вступу в університет. А ті, хто буде вступати, значить, буде вступати по тій вартості, яка сьогодні буде найменшою серед тих навчальних закладів, які війшли до складу об'єднаного університету. До речі, про ось це підтвердження, я чула, що якщо на державній основі ти навчаєшся, то треба буде якісь додаткові іспити складати, підтверджувати, що ти гіден навчатися на цій основі. Якщо ні, якщо не гіден, то на комерційну основу, пані Олена, що там? Можливо, мається на увазі бакалаврат? Ні, мається на увазі, якщо людина в новому університеті хоче навчатися на такій же державній основі, як вона і навчалася, то треба складати якісь додаткові іспити. Тобто цього немає, це безпідставно. Так, я дякую вам за відповідь і, по-моєму, в нас є телефонний дзвінок. Алло? Алло, здравствуйте. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Моя фамилия Иванова, зовут Ольга. У меня такой вопрос к Валерию Николаевичу. Валерий Николаевич, вы говорите, что никто не может заставить силой написать заявление, но вы сами прекрасно понимаете, что можно создать такие условия, когда люди перейдут в национальный ваш университет, при которых они рады будут написать заявление по собственному желанию. Конкретно, какие умовы вам забыли, какие умовы? У меня есть примеры, я просто не буду называть фамилию, вы прекрасно понимаете причину. И насчет либеральной партии... Ні, ви мені скажіть, яка це умова, значит, конкретно? Я свидетель того, что меня тоже заставили вступить в либеральную партию. Яким чином? И заставляют платить взносы. И поэтому вы, пожалуйста, не делайте вид... Що все прекрасно і все пані нормально. Олю, скажіть, будь ласка, хто вас заставляв?
Хто вас заставив вступити в партію? Моє руководство. Керівництво чого? Аграрного університету чи чого? Бюджетної організації. Якої? Ну, я, до речі, хочу взагалі, щоб наші телеглядачі, якщо вони вже йдуть на той крок, що вони звинувачують якусь певну організацію в тому, що хтось примушує, змушує. Ну, хотілося б просто для того, щоб розібратися, хто заставляє, так чи ні. Ну, все-таки, якщо у нас прямий ефір, якщо ми говоримо відверто на якісь теми, то хочеться все-таки чути, я звертаюся до наших телеглядачів, що хотілося б чути, хто конкретно вас заставляє, то кудись втягує. Ну, можливо, треба розібратися, можливо, людина дійсно не мала права цього робити, треба знати, що відбувається. Це саме ті питання, які хвилюють зараз студентів, їх батьків, викладачів та співробітників. Тим більше, що говоримо все-таки про студентство і про викладачів, і Сумський національний університет. І насамперед наша інформація для них, для учасників навчально-виховного процесу Сумського національного університету. Інформація саме для них. Угу. І в нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Алло, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Алло. Говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть, ми ви чуємо. Ви мене чуєте? Вас. Чуємо, чуємо, говоріть. Я хочу якраз сказати по довідці Верховної Ради. І хочу, щоб люди всі чули. Просити президента України негайно зупинити або призупинити дію указу. Так. Почули? І ні, взагалі, ми почули. Я хочу сказати, вони зайшли в політехнічний університет як варвари. Хто? Сільхозуніверситет. Ага. Це варварство. Це окупація. Так, все? Валерій Миколаївич, ну розкажіть, що ви там аграрії робили такого у Сумському державному університеті? Взагалі... Як ви туди, розкажіть нам, як ви туди входили і що ви там робили? Взагалі, сьогодні ми працюємо в основному з керівництвом університету. Я особисто сьогодні зустрічався із деканами, постійно працюю із проректорами. От. Практично сьогодні керівництво Сумським державним університетом здійснюється тими ж людьми, які працювали до цього. От. Тому зустрічі у нас були з колективом. Дійсно ми зустрічалися, ми чули їхні запитання, їхні вимоги, ми все це слухали, ми пояснювали. Таких зустрічей було декілька. Були зустрічі із активом, тобто ті, хто, ну, говорить, що висловлюють думку більшості. От. Тому сьогодні все відбувається так, як і було раніше. От. І ми, знову ж таки, підтримуємо ту думку, що керівництво університету, там достатньо людей, вони займають свої посади, і вони можуть управляти тим навчальним закладом, який був раніше. Але він був в структурі тепер регіонального університету. От. А скажіть мені, будь ласка, зараз ось пора відпусток, взагалі те, що викладачі перейшли у новостворений університет, це якось впливає на їх відпустки чи на їх відпускні кошти? Безумовно. Олександр Михайлович Царенко поставив першу головну задачу, що всі викладачі, всі співробітники повинні піти відпустку і отримати відпускні, щоб вони відпочили, щоб не було ніяких проблем і таких от запитань, які оце сьогодні кажуть, що зайшли варвари, от. Я не знаю, які підстави є для цього, щоб говорити, але факт є той факт, що зарплати виплачуються, відпускні видаються. Відпочивайте, будь ласка, люди. Прийдете в вересні, будете працювати. Олена Вікторівна, ви там як скажете, є якесь гальмування з цього приводу? Ні, я можу сказати одне, що ми все ж таки признаємо те, що не всі методи були вірними і створені цього національного університету – це вина не тільки Олександра Михайловича, скажімо так, а кожного із нас, тому що допускалися такі технічні помилки, скажімо так, допускалися ще деякі недоліки. Все це створювало таку відповідну ситуацію серед викладачів і співробітників. Але вказано на тих людей, які невірно це робили, і зараз вони не займають відповідні посади. І в нас, здається, є телефонний дзвінок. Алло? Здравствуйте. Добрий вечір. Вопрос можна, пане Жмайло? Будь ласка, говоріть. Пане Жмайло, ви не знаєте про те, як була сорвана символіка з стін Государственного університету? Или ви розказуєте зараз і таким наглим лицом смотрите всім в глаза і врете прямо, откровенно? Ну, до речі, я б хотіла сказати, давайте будемо просто без образ.
Все-таки. Я наполягаю в першу чергу на цьому. Ну і будь ласка. Якщо можна, я дам відповідь. Дійсно, такий факт був. Але якщо ж розібратися по суті, то давалося завдання все-таки привести відповідність назву навчального закладу до новоствореного. Причому виконували це завдання працівники університету. І знята була символіка, знята була назва, але ж це ж було зроблено таким чином, щоб якимось підштовхнути на провокацію. От, розібралися, пояснили, що не треба цього робити. Не треба було цього робити. Навіщо зараз це робити? Так? Навіщо сьогодні це згущувати краски, робити винуватим університет, аграрний університет? От. Все виправили, поставили на свої місця. Але все знову таки робилося руками тих людей, які працюють, і це робили для того, щоб підбурити. Але порозумілися, пояснили. Уже ті люди розуміють, що так робити не потрібно. Я дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, я от хотіла до Володимира Борисовича звернутися як до людини, яка очолює комісію, куди зараз абітурієнти здають свої документи. Скажіть, будь ласка, чи з'явилися якісь нові вимоги щодо подачі документів вже до нового університету? Необходимо сказать, что в структуре нового учебного заведения по-прежнему работают три раздельные приемные комиссии, которые осуществляют прием в рамках ранее разработанных правил приема. Вы працюете в приемной комиссии, яка працює при державном университете? Аналогично есть приемные комиссии в педагогическом университете, аналогично есть приемная комиссия в аграрном университете. И вот эти приемные комиссии, они проводят прием документов, организацию вступительных экзаменов в соответствии с ранее разработанными правилами приема. И в текущем году, в общем-то говоря, изменений в правилах приема никаких не намечается. Все та ж кількість документів вимагається, строки подачі і таке інше. Тобто нічого тут не змінилося. Да, но тем не менее прием идет в Сумский национальный университет. Сумский национальный университет. Скажіть, будь ласка, кількість заяв, ну зараз я розумію, ще не закінчився цей процес подачі документів. Можна говорити, що в цьому році, оскільки це вже Сумський національний університет, то заяв там менше чи більше, є якісь дані тут? Да, є така інформація по Сумському государственному університету. На соответствующую дату є превышение по сравнению с прошлым годом. И я имею аналогичную информацию от коллег по педагогическому университету и по аграрному, там аналогичная ситуация. Тобто навіть більша кількість. 180 у нас більше заяв на цей час, чим було в минулому році. Володимир Борисович, а були такі випадки, що, ну, наприклад, якщо є така інформація, що хтось, наприклад, зі студентів проти вступати до Сумського національного університету, є такі приклади, коли з'являються студенти, скажімо, чи їх батьки говорять, що от якби політех, ну, тобто Сумський державний, то ми б там подавали документи, а ось в цей університет національний, то я вже і не буду, і що робити там? Були такі випадки? Наша прийомна комісія, от я так говорю, працює з 14 июня і по сей день продовжує прийом документів. За цей період я ні одного такого заявлення від абітурієнтів не слышав. І скажіть, будь ласка, які спеціальності в цьому році найпопулярніші? По-прежнему остаются популярными специальности экономического направления, так и это могут подтвердить и коллеги из аграрного университета. И, как ни странно, вот в этом году поднялся интерес к специальностям технического направления. Здесь превышение показателей по поданным заявлениям по сравнению с прошлым годом. І виходячи з цього, я хотіла ще таке запитання задати. Чи з'явилися нові факультети, чи з'явилися нові спеціальності, чи, можливо, якісь із них зникли у зв'язку з тим, що є вже університет нового рівня? Будь ласка, тобто, спеціальності хто хоче з'явилися. Розповісти? Вони, правда, були напрацьовані ще за час, поки існували окремі навчальні заклади. В Національному університеті з'явилася спеціальність землепорядкування. Вона дуже потрібна, немає землепорядників. Є замовлення на таких спеціалістів. На площадці Державного університету з'явилася нова спеціальність журналістика і електротехніка. І електротехнічні системи електропотреблення. Журналістика – це… Це спеціальність. Ні, я маю на увазі, це в державному. Державному. Да. Ну, це ще…
Довід, я не маю на увазі, що так. В зв'язку з тим... Але ліцензія була отримана вже от зараз перед прийомом. Як для так. Сумського національного університету. Так. Угу. А є такі спеціальності там, чи факультети, які просто зникли в зв'язку з тим, що... Ні, всі факультети залишилися і спеціальності також. Тобто тільки десь збільшення спеціальності, зменшення не відбувається. Угу. Володимир Борисович, я хотіла у вас запитати таку річ. Чи може абітурієнт, який збирається вступати до Сумського національного університету, і ще паралельно здати свої документи на навчання в ще якийсь вищий навчальний заклад? Чи статус національного цього не дозволяє? Ні, в общем-то, данный случай, он регламентирован условиями приема в высшее учебное заведение. Любой абитуриент, он может не только подавать одновременно документы в другие высшие учебные заведения, и, кроме всего прочего, он может подавать документы на несколько специальностей одного и того же учебного заведения. Угу. Ну, а припустимо, якщо людина дещо раніше подала документи до якогось вищого навчального закладу, а потім привіз у вашу приймальну комісію копії цих документів, тобто ви їх приймете і все нормально, так може бути? Да, чи національний наполягає, щоб тут були документи саме не копійовані, а справжні, а в якийсь університет вже копії? Нет, є таке? Ні, таких требувань немає. Тобто можна. Я уточнення зроблю. Справа в тому, що прийом в національні навчальні заклади здійснюється на тиждень раніше, ніж в інші навчальні заклади. Тому ті, хто хоче спробувати себе в національний, можуть спроба здати іспити, а потім ще спробувати в інший навчальний заклад. Але те, що ви говорили, можна здавати документи в кілька навчальних закладів і одночасно приймати участь в конкурсі. А ви маєте на увазі, що... Здавати документи можна на тиждень раніше, чи іспити йдуть на тиждень раніше? Іспити на тиждень раніше. Іспити. Ага, тобто є така умова. Що сьогодні закінчився прийом документів до Сумського національного університету. Але з урахуванням того, що війшли до складу університети, які були раніше не національними, значить, на площадці Сумського державного університету, Сумського педагогічного університету, документи прийматимуться до 15 липня. Ага, от. Тобто а в Сумському національному... Закінчився прийом, і вже буквально з понеділка почнуться вступні іспити. Тобто, в принципі, ще документи можна безумовно здавати так, до 15 так. Липня. Липня, так. Угу. Я дякую вам за відповідь. Скажіть мені, будь ласка, в нас вже зовсім залишилося обмаль часу. Вже вибіг нас час прямого нашого ефіру. Яка ситуація з Глухівським педагогічним університетом? Знову ж таки, за чутками, є такі, нібито є таке бажання у Глухівського педагогічного університету приєднатися до Сумського національного. Якщо ви знаєте про це щось, то, будь ласка, скажіть. Про це офіційно оголошено. Оголосив Володимир Петрович Щербань, що є звернення керівництва Глухівського університету про бажання війти до складу Сумського національного університету. Тому, якщо таке бажання є, якщо будуть наполягати, то заперечувати ніхто не буде. Але це все вирішується за бажанням. Тобто не виключно, що Глухівський педагогічний університет теж невдовзі приєднається до Сумського національного, так і розуміння. І я дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, що відповідали на запитання на телефонні дзвінки наших телеглядачів. І я хочу подякувати нашим телеглядачам також, що вони були разом з нами, за участь у нашому прямому ефірі, тобто за дзвінки. Я хочу сказати, що тема розмови про Сумський національний університет ми на цьому не закінчуємо. Ми чекаємо на вас завтра о цій же порі. У прямому ефірі ми запросили інших людей, проректорів, викладачів, студентів. До речі, студентів. Так що завтра ми продовжимо з вами розмову. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте!